Вже вдруге у Мукачеві відбувся благодійний аукціон. Давайте станемо добрішими. Перш за все тут вихованці Чинадіївського дитячого будинку демонстрували майстер-класи із різних технік своїх творчих виконань. Зокрема, бісероплетіння та декупаж. Беремо салфетку, вирізаємо її по контуру. Ми беремо дошечку, обґрунтуємо дошечку краскою. І потім наліплюємо поступово салфетку на дошку. Бісер проволока. По 5 треба у 2 стовпчика. Тому що тут легко робити це. Робимо вироби з солоного тіста. Ми хочемо продемонструвати різні вироби. Я буду робити сніговика. Треба скорше робити, бо воно все сушить скоро. Далі сушимо, можемо на батареї, навіть на вікнові колесо. На аукціон подали 15 виготовлених дітками композиційних виконань. Кошти із кожного лоту підуть на технічні потреби закладу, а саме оснащення актової зали. Вкотре ініціатором пропозиції благодійного аукціону став заклад «Порядний Газда». Ми недовго думали і вирішили купити для нашого закладу підсилюючу апаратуру, колонки, мікрофони, тому що наші дітки дуже полюбляють дискотеки, танці. Ми ходимо колядувати, співати до наших друзів-волонтерів, до благодійників. І взагалі ми любимо, так як всі діти, розважатися. До заходу долучилося чимало небайдужих краян, які щедро оцінювали кожну творчу роботу діток. 1000 гривень 3 продано, а що без відпускання? Також фонд «Щасливі люди» привітав малечу солодкими подарунками. 15 тисяч 950 гривень. Саме таку суму вдалося зібрати для діток цьогоріч із поданих на аукціоні 15 лотів. Дуже важливо долучатися. Можна брати навіть своїх дітей, приходити і показувати прикладом, що комусь це достається легко, а хтось для цього витрачає довший час. І ваші діти почнуть це цінувати. Тож давайте вчитися добра від наших дітей-сиріт, а ми будемо разом з ними ставати добрішими. Слід нагадати, що минулоріч завдяки благодійному аукціону вдалося облаштувати необхідну для закладу реабілітаційну кімнату.